Увага! Працівники Тернопільського відділу поліції розшукують чоловіка та жінку, яких підозрюють у крадіжках різного товару з приміщень крамниць. Востаннє злочинний дует кримінали 29 вересня в магазині «Рукавичка», що на вулиці Новий Світ, 1А. Своїми протиправними діями зловмисники завдали збитків на чималу суму. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрюваних. Правоохоронці звертаються до краян. Якщо ви пізнали даних осіб або знаєте їх місце перебування, телефонуйте за номерами у Тернополі 098 960 2902 27 11 70 або на лінію 102 у будь-який відділ поліції.